It's the mood. I distract my channel, so what I need to also only serve words such. Локотинуть. Вот. Вот из Рембости встав в Москву. Ну, зверегайтесь. Защитившись. Это он, знаешь, милитаривенты не стал. Вот. Путин дейц. Аж дистракчився із прихамазничі, із брабатуріна, значить, ми думі, а виболочки, скиндл, ці, бо ми у хазбан, ці. Така так смут. Ролінь, да. Ролінь, їм посач, appointment, an appointment, an alternative, от immediate address, my contacts, and abilities, and levels, just in resuming, let me move.